Що локдаун – це не той механізм, який дасть можливість зупинити кількість захворюваності. А у нас є постанова авторства Тимошенко, яку, до речі, підтримав весь парламент 300 чимось голосів, яка чітко по пунктах дає дороговказ уряду, як зупинити ріст захворювань. Там все. Від А і до Я. Від лікарів, від їхніх страхувань і до тестів, до мобільних бригад, які на дому мають робити ці тести, а не люди мають перебігати, їздити в громадському транспорті, заражаючи інших. Як в чергах не потрібно стояти в лікувальних закладах, але робити це в інший спосіб, як прописано у тій постанові, ще раз повторюю, яка підтримана 300 чимось голосів. Оце реальний механізм, який дасть можливість зупинити. А локдаун може призвести з великим вірогідністю до голодних бунтів, раз, і по-друге, мародерство і всякі різні речі. Тому що людям потрібно щось їсти, годувати своїх дітей і щось споживати самому. Дякуємо, дякуємо кожному, хто прийшов до нас до студії, дякуємо за цю цікаву розмову. Так вийшло, що я думаю, що всі ми зараз, якщо запитати, проти локдауну. Це якщо говорити про підсумки нашої програми. Мені здається, що думка наша, вона відображає думку більшості українців.